Більш ніж півроку Покровська громада співпрацює з благодійним фондом «Новий Україн», який всесторонньо підтримує наших мешканців. Цього разу благодійники допомогли облаштувати фортецю незламності. «Новий Україн нас цікавилась, чим вона може допомогти нашим мешканцям у зимовий період. Та ми зробили акцент на тому, що нам потрібно якось людей обігрівати. Ось. І тому вони запропонували таку колаборацію з залізницею та на базі вокзалу залізничного створити пункт незламності. Фортеця незламності забезпечена всім необхідним для свого функціонування. У нас є генератор, у нас є Starlink, це для мобільного зв'язку. А в нас є чай різноманітний, одноразовий посуд. Все ми пропонуємо пасажирам. За потреби у нас є ще ковдри, гігієнічні набори. Все в нас є для фортеці. Фортеця працює і працює досить таки добре. Також є у фортеці куточок для дітлахів з розмальовками, книжками та настільними іграми. Пункт незламності можуть відвідувати не лише пасажири залізничного транспорту, а й інші громадяни, які просто хочуть зігрітись чи підзарядити гаджети. Зайшла чисто случайно, замерзла, да? І отак, спасіба, звісно, да? І тепленько, і чайком гостили. Дуже зручно, тому що я з іншого місця, чекаю потяг, а тому на вулиці замерз, а тут і підзарядка є, і чай безкоштовний, дуже зручно, дякую їм за це, в моєму місті того нема. А ви звідки? Кам'янське. Фортеця незламності працює щоденно з 7 до 18 години.